15 червня відбувся масштабний благодійний веломарафон Рівненської АЕС «100 веловат». На урочистому відкритті спортивного заходу до учасників та гостей звернувся генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк. Всім бажаю успішного фінішу, перемоги, перемоги над собою і перемоги в нашій Україні. Ми вдячні нашим воїнам за те, що вони боронять сьогодні, зараз нашу Україну, і ми маємо можливість і працювати, і донатити, і проводити такі спортивні змагання. Впродовж року на Рівненській АЕС проходить чимало спортивних заходів. Більшість стали традиційними, і до участі в них долучаються жителі різних регіонів України. 100 веловат пройшов уже у восьме. Мета заходу – це здоровий спосіб життя, це об'єднати колектив, об'єднати родини, об'єднати мешканців нашого міста. Ну і, звичайно, сама основна мета, яка сьогодні – це допомогти Збройним силам України. Учасникам близько 170 велолюбителям видали стартові пакети та провели інструктаж з правил безпеки. Після хвилини мовчання, організованою колоною, усі вирушили до села Суховоля, де був організований старт. Нововведення заходу – ще одна траса. Цього року ми вирішили ввести нашу новітню 60 кілометрів для тих учасників, які хочуть спробувати себе в цьому виді спорту. Близько 40 учасників подолали дистанцію 60 кілометрів. Маршрут веломарафону пролягав дорогами населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження РАЕС Рівненщини та Волині. Зокрема, учасники проїхали більше 20 сіл, фінішували на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Абсолютними фіналістами на дистанції 60 кілометрів стали працівники Рівненської АЕС Станіслав Харечко та Юлія Руднік-Гриньків. Представляли маршрут, що він для новачків. Я б не сказала, що він для новачків. Він просто для людей, які хочуть спробувати щось нове. Ну, взагалі маршрут класний. Я думаю, люди, які поїхали 60 кілометрів, не пожалкували про це. Трішки бруківка, там розбитий асфальт, ідеальний асфальт. Хороший маршрут, дуже сподобався. Абсолютними переможцями на дистанції 100 кілометрів став учасник із міста Рівне Дмитро Стецюк та в категорії «Жінки» – представниця ХАЕС Марія Харитоненко. Марія каже, що вже втретє бере участь у веломарафоні Рівненської АЕС і лише в цьому році виборола першість. Приїхала перша в результаті, задоволена, хороший час, все супер. Людям так само потрібно в такий непростий час згуртовуватися, підтримувати один одного. Це позитивні емоції, це настрій наш. Настрій наш відбувається в тому, як ми потім і допомагаємо, донатимо, збори організовуємо. Тобто без цього ніяк. Краса, полісся, свіже повітря дуже надихає, заряджає. Дякую нашим захисникам. В першу чергу ми приїхали з хлопцями підтримувати цей благодійний захід. Цьогоріч 5 учасників 100 веловат долали дистанції на електровелосипедах. Абсолютну першість в цій категорії виборов представник АТ «НАЕК Енергоатом» Станіслав Завізіон. Дорога різна дуже, буває така, що прям трясучка конкретна, але загалом дуже класно все. Емоції зашкалюють. Раджу всім спробувати. Дякую організаторам. Благодійний веломарафон зібрав любителів двоколісного із різних областей України – Рівненської, Волинської, Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Київської, Запорізької та Миколаївської. Також підтримали захід представники дирекції компанії «Енергоатом», організації молоді «Атомпрофспілки» та колеги-атомники з українських АЕС. Я з Запорізької станції, тимчасово працюю на Рівненській станції. Я хочу своїм колегам сказати, які мене воюють. Це самі найкращі хлопці у мене. І для них ми будемо робити все, що зможемо. Організатори спортивного івенту «Рівненська АЕС», первинна профспілкова організація підприємства та організація «Молоді», він пройшов за підтримки велокоманди «РАЕС Тім» та профспілки АТ «НАЕК Енергоатом». Активно попрацювали на дистанціях волонтери, представники первинної профспілкової організації РАЕС, організації «Молоді», атомники, жителі міста Супутника та представники Українського ядерного товариства в Рівненській області. Активно підбадьорювали та підтримували учасників веломарафону.
Українське ядерне товариство щорічно приймає участь як волонтер в таких заходах. І цього року ми також забезпечували 2 КП. Нам надаємо підтримку, можливо, комусь водичка, це таке, це стандартне, що в нас іде, як волонтерів, і, можливо, комусь технічна підтримка. Патрульні та медики швидкої допомоги дбали про безпечний рух велосипедистів. Всіх учасників пригостили смачним обідом у їдальні «Рук Біле озеро». Завершили захід урочистим нагородженням. Генеральний директор РАЕС, голова первинної профспілкової організації РАЕС, представники адміністрації підприємства вручили кубки переможцям у різних номінаціях. У командному заліку серед філій «АТНЕК Енергоатом» здобули перемогу велосипедисти Південно-Української АЕС. Срібло виборола команда Рівненської АЕС, а бронзу – Хмельницької. Такий захід, він потрібен дуже, потрібен людям, потрібен спортсменам, аматорам. І я сподіваюся, що ця традиція, вона й надалі буде. Спільно учасники зібрали 115 тисяч 800 гривень. Усі кошти спрямують на потреби наших захисників. Благодійні спортивні заходи на РАЕС продовжуватимуться і далі. Потім буде тріатлон, буде плавання на відкритій воді, буде турнір з футболу. Тому запрошуємо всіх долучатись до наших заходів, підтримувати Збройні Сили України. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІ та ЗГРС для 12-го каналу.